В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Продовжується доба полум'я, тобто зранку ми ще зможемо зателефонувати своїм рідним, поспілкуватися з ними, при можливості відвідати, сказати, як ви їх любите, які вони вам дорогі. І світлі сили космосу обов'язково вам віддячать. Можна ще й придбати сьогодні вранці якісь речі. Вони будуть дарувати вам радість і затишок. Також сьогодні дуже добре вранці відправитись в подорож, у відрядження, маса позитивних емоцій. О 10 годині 31 хвилині наступає доба кажана, тобто перша несприятлива доба місячного місяця. Тобто ніяких нових справ. Займаємося лише повсякденними. Звичайно, ми буваємо в різному настрої. До нас заходять також люди з різним настроєм, з різною енергетикою. Бувають енергетичні вампіри. Так що обов'язково після відвідин непроханих гостей дуже добре, якщо це у вас вдома трапилось, із свічечкою запаленою, з вогнем, обійти по периметру всі кімнати, а потім приготувати їжачок. Ми з вами вже неодноразово це робили. Беремо апельсинчик або яблуко. Ну і ось робимо такий дуже гарний, пахнющий їжачок, встромивши у нього декілька гвоздичок. Наші гарні захисники від енергетичних вампірів, від поганого ока – це грань, калачки, як казали наші бабусі, також пальма і плющ. Ось це дуже-дуже позитивні рослини, які повинні завжди бути в нашому домі. Також увечері ми обов'язково повинні прийняти душ, якщо побували в негативних ось таких місцях. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Тільця. Тобто в дні Тільця ми стаємо флегматичні, але також ми починаємо турбуватись про наше матеріальне благополуччя, створювати його фундамент дуже добре. Сьогодні запасатися також продуктами на цілий тиждень. Ну і, звичайно, сьогодні, як кажуть, наш шлях лежить до серця чоловіка через його шлунок. Так що постараємось приготувати щось смачненьке для нашої другої половинки. Дуже добре полікувати протилежний знак Тільця. Це скорпіончик, який відповідає за нашу сечостатеву систему. Якщо потрібні хірургічні втручання, найбільш сприятливий день. Ну і також сьогодні наш організм потребує вуглеводів. Це і складні вуглеводи, це і прості вуглеводи, різного роду крупи, ну і, звичайно, солодощі, борошняні вироби і так далі. Сьогодні ми згадуємо про те, що в 1600 році суд інквізиції засудив Джордано Бруно лише за те, що він стверджував, зірочки – це не гвозді, як стверджував Коперник, биті в небесний кришталь, а такі ж розжарені сонця, як і наше. І в інших зір є планети, на яких, можливо, існує життя і навіть розумне. Також в цей день, в 1884 році, вирішили поділити земну кулю на 24 часових пояси. Тобто відлік ведеться від нульового рівненського меридіану. Ну, а нам усіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.